Зліва жолудочок, правий жолудочок, левий серце, правий серце, совсем неверно. Оксана Попова – керівниця тренувального центру Дніпровського військового шпиталю. Знання нової технології ультразвукового дослідження вважає за необхідне саме військовим лікарям для швидкої діагностики захворювання. ЄФАСТ – це протокол, що дозволяє впродовж 5 хвилин, маючи портативний ультразвуковий апарат, визначитися з подальшою тактикою лікування хворого, визначити об'єм пошкоджень, які він має, і надати адекватну допомогу. Що найцінніше – надати її швидко. На тренінгу обговорюють основні патології та анатомічні особливості пацієнтів, вчаться роботі з новою методикою. Після закінчення тренінгу, в разі успішного складання фінального тесту англійською мовою, кожен учасник отримає сертифікат міжнародного зразка. Обводимо, малюємо для того, щоб це запам'яталося краще. Це міжнародно запатентована методика. Я за такою самою методикою проводила нещодавно майстер-клас у Відні. Так само. Студенти виходять, лікарі обводять, малюють і обговорюємо кожну деталь, кожен нюанс, тому що тут дрібниць немає. Тут одна пропущена дрібниця може коштувати життя. Окрім теоретичної частини, медики матимуть змогу практично застосувати запропоновану методику. Саме тому кількість слухачів обмежена, бо для Оксани головне – безпосередній контакт з кожним учасником окремо. Сьогоднішня аудиторія, вона найзацікавленіша, вона наймотивованіша, тому що вони зіткаються з цим кожного дня вони бачать поранених, кожного дня вони надають допомогу і вони дійсно хочуть зробити все і навіть більше. Наш госпіталь може собі дозволити УЗІ і апарат майже в кожне відділення. А так як вчити лікаря функціональної діагностики дуже дорого і тривалий час, ми хотіли б з допомогою цього тренінгу навчити наших лікарів нашого госпіталю, щоб кожен в разі потреби кожен міг підійти до того апарату, не боявся його і міг подивитися ту патологію, яка його цікавить, якою він займається. Подібні тренінги не останні, говорить Оксана. Сьогодні на семінар завітали ще й гості з області. Навчання протоколу ЄФАСТ проводиться тільки у Дніпрі, тож попит на майстер-клас шалений. Анастасія Пернет, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.